Серед постраждалих в авіакатастрофі в Алматы двоє українців. Вони вижили. За забруднення океанів відповідальні 8 країн. Агенція Bloomberg назвала винуватців. І прорив у медицині. Британські вчені, можливо, знайшли ліки від депресії. Ви не повірите, що це. Актуальні, важливі та цікаві новини дня оглянемо протягом півгодини на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! І спочатку серйозного. На кількох ділянках фронту зранку точилися активні бойові дії. Одразу після опівночі російські найманці атакували оборонців Гладосового біля окупованої Горлівки. Ну а зранку відкрили вогонь по наших позиціях у районі Луганського. Бойовики застосували протитанкові гранатомети та великокаліберні кулемети. Армійцям довелося вгамувати окупантів вогнем у відповідь. Вдень противник обстріляв наші опорники біля Невельського. Втрат у війську немає. Ігор Левенок докладніше. Позиції на передовій окутав густий туман. І послухайте зараз, яка тиша. Втім, армійці кажуть, що ця тиша є вельми оманливою. Супротивник час від часу періодично прострілює наші позиції, робить це несподівано. І ось такі сюрпризи сюди можуть прилетіти будь-якої миті. Тиша-тиша, знезапно починають. АГС починає крепити по всій лінії. 82-й потім підключаються, пішло по їх. І зараз можуть. Ось туман можуть зараз теж. Нульові позиції в районі селища Луганського. Солдати в окопах насторожі. Кажуть, перемир'я тут таке, що цілодобово мусять не відходити від кулеметів. Угу. Кожен раз. Повне перемир'я. Це українські солдати іронізують про черговий безстроковий режим тиші. Він вже тиждень як запроваджений по всій лінії розмежування. От тільки но жодного дня тиші тут так і не було. Ну, обіцяють немного. Як говориться, було гладко на бумагі, де забули про овраги. А напередодні окупанти застосували ще й заборонені калібри. Армійці кажуть, в окопи на тому боці прибуло свіже поповнення, тож російські найманці пристрілювалися. Гриміло по всій Світлодарській дузі. Був обстріл з мінометів, з БМП-1, около 2 годин. Відбувся обстріл, причому з 3 точок нас обрабатували. Ну, я і сусіди тут, Нацгвардію теж там, ну, їм покрупніше досталося. Тож хлопцям нині не до свят, настрій у солдатів бойовий. Окупантам кажуть, українці вміють постояти за себе і за батьківщину. Ну, значить, будемо вгамовувати потихеньку. На відповідь знайдемо, чим відповідати. Бійці кажуть, тут новорічна ніч мало чим відрізнятиметься від інших. Розслаблятися ніколи. Більшість часу солдатам доведеться провести біля зброї в очікуванні ворожих провокацій та обстрілів. У Анатолія це вже 4-й новий рік на передовій. Важко, та за жоден із них чоловік не пошкодував. Якщо не ми, то хто? Це перший пункт, мабуть, який повинен бути у кожного громадянина України. Це моя думка, і вона в мене внутрі, і я думаю, що вона ніколи відсюди не вийде. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Болота під Москвою. У Херсоні офіційно вказали Путіну на споконвічні московські території, російські території. Таким чином у Херсонській міськраді відреагували на заяву російського президента про так зване російське Причорномор'я. У міськраді наголосили, Херсон – це споконвічна Україна, а південь України, цитую, є українським етнічно, ментально, географічно та культурно. Відповідну заяву ухвалили депутати міськради. Нагадаю, 19 грудня Путін під час щорічної прес-конференції назвав українське Причорномор'я споконвічно російськими територіями, які до України начебто ніколи не мали жодного стосунку. Раніше його заяву вже засудили в українському МЗС. Перший штраф за порушення повітряного простору в Криму стягнула Україна. Кошти сплатила казахстанська авіакомпанія Euroasia Air. Її повітряне судно порушило обмеження ще у серпні. Компанія визнала провину і добровільно сплатила 136 тисяч гривень. Загалом кількість таких порушень перетнула позначку у 200 тисяч. Український повітряний простір порушують переважно російські перевізники. Сума штрафів сягнула 13 мільярдів гривень. Втім, авіакомпанії країни-агресора платити поки що відмовляються.
Серед пасажирів лайнера, який зазнав катастрофи у казахстанському місті Алматы, були двоє українців. Вони живі. Їх ушпиталили із переломами хребта. Про це повідомив директор департаменту консульської служби МЗС України Сергій Погорельцев. Літак упав сьогодні вранці, практично одразу після зльоту. На борту перебували 100 осіб, члени екіпажу і пасажири, зокрема 8 дітей. За останніми даними, 12 людей загинули, 49 постраждалих у лікарнях, 18 з них у тяжкому стані. Втім, цифри можуть змінитися, оскільки пошукові роботи тривають. І більше про катастрофу у наступному сюжеті. На місці трагедії тривають рятувальні роботи. В них задіяні близько 1000 надзвичайників і більше 70 одиниць техніки. На місці чергують 33 бригади швидкої допомоги. При падінні лайнер не загорівся. Це дозволило медикам і рятувальникам негайно почати евакуацію. Більшість поранених вже доставили в міські лікарні. Літак «Фокер-100» авіакомпанії «Байкеєр» виконував рейс з Алматы в столицю республіки Нур-Султан. На борту перебували 95 пасажирів і 5 членів екіпажу. Злітав в умовах густого туману. За кілька хвилин після злету лайнер почав втрачати висоту. За іншими даними, він так і не зміг її набрати. І пробивши бетонну огорожу, врізався в двоповерхову будівлю в житловому секторі неподалік литовища. Сьогодні утром 7:30 в Алгарське районне управління поліції поступило сообщение о том, что на окраине поселка Гульдала крушение самолета. На место происшествия прибыло сотрудники районного управления Алгарского района, Илийского района и Межказахского района. Свої співчуття сім'ям загиблих висловив чинний президент Казахстану Касым Жомарт Токаев, а також перший президент республіки Нурсултан Назарбаев. Спеціальна урядова комісія з'ясування причин авіакатастрофи вже працює на місці аварії. Попередньо названо дві можливих причини трощі – технічна несправність або помилка пілотів. До з'ясування остаточних обставин події польоти літаків даного типу і діяльність авіакомпанії БКР тимчасово призупинили. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Продовжуємо випуск тепер до інших тем. Президент Володимир Зеленський звільнив директора Державного бюро розслідувань Романа Трубу. Іншим указом тимчасовою виконувачкою обов'язків директора ДБР призначено народну депутатку від «Слуги народу», голову Комітету з питань правової політики Ірину Венедіктову. Труба очолював ДБР із листопада 2017 року. 530 державних підприємств вже чекають на приватизацію. Про це заявив очільник уряду Олексій Гончарук. Він зазначив, що ці компанії мають активів більш ніж на 12 мільярдів гривень. І таке рішення, на думку урядовців, допоможе залучити інвестиції та збільшити зарплати державним службовцям. Аукціони запускатимуть через систему «Прозоро-продаж». Шулявський міст у Києві пройшов випробування вагою. Тестували шляхопровід 8 30-тонних вантажівок. Про це на своїй сторінці у Твіттері повідомив київський міський голова Віталій Кличко. Він зазначив, що спостерігав за процесом особисто. Рух шулявським шляхопроводом, який закрили на довгострокову реконструкцію 17 березня цього року, планують відкрити наприкінці тижня. Для цього будівельники працюють без вихідних і в дощ, і в сніг. Понад півсотні нападів на представників ЗМІ зафіксували в Національній спілці журналістів України за 2019 рік. Проте в організації кажуть, що такі випадки навпаки розколюють медійну спільноту. Голова спілки Сергій Томіленко заявив, що все частіше від журналістів лунають образи та навіть заклики до фізичної розправи над не такими представниками ЗМІ. У спілці провели дискусію на тему журналістської несолідарності. Туди запросили і тих, хто постраждав через напади, і тих, хто закликав до розправи над колегами. Втім, останні навіть не прийшли. Журналісти, вони не почуваються в безпеці, коли працюють на мітингах, на протестах, під час висвітлення судових якихось процесів. Постійно відбувається якийсь пошук і полювання за певними не такими журналістами. І, звичайно, що в підсумку це сигнал тривоги, який транслюється не лише і в столиці України, сигнал тривоги, який транслюється, зокрема, по всій Україні, і його відчувають наші колеги у регіонах.
Діяльністю так званих чорних археологів стурбовані на Запоріжжі. В області почастішали випадки незаконних розкопувань скіфських курганів. І через таку протиправну діяльність втрачені цінні пам'ятки, кажуть історики. Що шукають і як можна протидіяти незаконним розкопкам, розкаже Сергій Бордюжа. Кургани – це кладовище, це поховання людей. Досить, в принципі, безпринципно злодії знищили поховання. Директор обласного центру охорони культурної спадщини показує наслідки діяльності чорних археологів неподалік Запоріжжя. Невідомі фактично знищили скіфський курган. Для грабіжника головне знайти поховання і винести з нього все, що можна, і уйти. Що саме тут знайшли та куди втекли злодії, уже ніхто не дізнається, кажуть історики. Чи взагалі тут щось було, теж невідомо. Відомо, що курган не досліджувався до того, тобто, можливо, знаходили стріли, якісь керамічні вироби. Чимало артефактів ось із таких курганів можна знайти в інтернеті. Наконечники стріл пропонують від 100 гривень. Скіфську етнику дорожче – до 100 євро. Проте справжні скарби продають не тут, кажуть фахівці. Скільки у нас це проблема багатих колекціонерів, які скуповують на аукціонах речі з археологічних поховань. Тобто навіть, в принципі, з поховання доби бронзи ці горшки можна на аукціонах, якщо вони там паче якісь там унікальні, можна їх продати. Та вражає істориків не стільки бажання наживи, скільки зухвалість чорних археологів. Те, що вони тут роблять, це переходить всі межі. Тобто вони нікого не бояться, вони працюють тут по ночам, працює ціла група людей, не одна людина, це точно, тому що масштаби дуже великі. Науковці не виключають, пограбування курганів можуть почастішати після нещодавної звістки про знахідки на Мамайгорі. Учасники наукової експедиції розкопали там унікальну грецьку амфору та скіфський золотий акінак. Утім, такі артефакти – неабияке везіння, переконаний Олег Тобольців, який уже багато років досліджує кургани, а їх на Запоріжжі близько 8 тисяч. Эти несчастные, которые берутся за детекторы и лопаты, чтобы там что-то откопать, они просто обламываются, потому что на самом деле там пустые как бы эти ямы, в лучшем случае с костяками, с горшком. Все, там ничего нет. За пограбування давніх поховань і за подіяну їм шкоду можна потрапити за грати, кажуть в обласному центрі охорони культурної спадщини. Але для цього треба спіймати копачів на гарячому. Але такі випадки майже унікальні. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запорізька область. До Нового року залишилися лічені дні, і це найгарячіша пора для ялинкових браконьєрів. Попри надлишок зрізаних новорічних деревець на базарах, їх і далі незаконно зрубують на продаж. Як захищають ялинки в лісах та в столичних парках, розкаже Катерина Сривкова. Самосійні сосни, які позаростали на полях, під лінією електропередач, і браконьєри саме частіше і зрізають. Андрій та Олександр щороку під новорічні свята активно патрулюють молоді хвойні ліси. Саме зараз для ялинкових браконьєрів гаряча пора. Окрім штрафу, порушникам доведеться сплатити за кожне зрубане деревце суму залежно від його розміру. Для прикладу, дерево діаметром в корі пня біля шийки кореня 10 і менше сантиметрів буде коштувати, шкода буде заподіяна на 498 гривень. Адміністративний штраф передбачає накладання штрафів від 510 до 1020 гривень. Утім, каже Андрій, цьогоріч незаконних вирубувань значно менше. На Київщині масштабних порушень поки що не було. На жаль, такі випадки фіксуються інспекцією, хоча є приємна тенденція в цьому році. Менше фіксується особливо фактів незаконних рубок. Відсотків на 15-20 точно менше випадків, ніж в минулому році. Столичні ялинки так само у небезпеці, особливо ті, які ростуть у парках і скверах. Лише за останні тижні знищені більше десятка дерев. Зрубано в цій частині, в цій зрубали сокирою. Ці дві сосни порушники вкрали майже тиждень тому. Бачите, ці оставили, залишили негарне, а гарну частину зрубали. Їм десь близько було 10 років. І висотою десь 3-3,5 метри. Минулого року також були випадки, близько 10 штук було зрубано сосни і ялини. Поставити зелену красуню удома крадії дійсно не зможуть, адже у столичних скверах дерева обробляють спеціальним розчином. Для здоров'я він безпечний, утім, якщо занести таку ялинку у тепле помешкання, воно незабаром наповниться їдким неприємним запахом.
Не советую я как бы этого делать, срезать, потому что оно будет очень сильно вонять, и просто-напросто пропадает хвойное дерево, как бы, и оно выбрасывается, и все. Оно не приносит никакого праздничного настроения. Щоб захистити міські хвойні дерева від вандалів, у передноворічні дні їх цілодобово охороняють. Це засоби відеоспостереження, муніципальна варта, наші працівники. Тобто намагаємося зберегти цю прикрасу для Києва. Штрафи складають приблизно до 2000 гривень. Це не 3 копійки, і краще вже купити або штучну ялинку, або на ялинковому базарі. Майже 30% зрізаних пухнастих деревцят з новорічних базарів потраплять одразу на смітник, адже їх спилюють забагато. І так коїться із року в рік, тож інспектори радять обов'язково перевіряти ялинку на легальність, щоб не підтримувати браконьєрів. Катерина Стрілкова, В'ячеслав Фролов, Геннадія Нікієнко. Новини, телеканал «Інтер». Цілий лиман із нечистот виявили жителі села Новодмитрівка на Черкащині. Фекалії справжньою рікою течуть у місцеві яри з території звалища сусіднього райцентру Золотоноші. Нестерпний сморід у цих місцях стоїть вже кілька років, але сам розлив люди виявили буквально кілька днів тому. У ситуації розбирався Станіслав Кухарчук. Далеко до нього? 8 кілометрів. Голова Новодмитрівки веде нас на екскурсію місцевими ярами. У повітрі довкола нестерпний сморід. Він шириться на кілька кілометрів, а причиною – ріка з каналізаційних стоків. Від людського ока її приховують дерева та кущі. Ну, добиратися до місця розливу, як ви бачите, доводиться суцільним чигарником. І не дивно, що його тільки-тільки недавно побачили, тому що тут, ну, люди майже не ходять. Отруйну річку виявили кілька тижнів тому жителі Новодмитрівки. Вона тягнеться на кілька кілометрів, а бере початок на території Золотоніського полігону твердих побутових відходів. Тут справжнє озеро з каналізаційних стоків. Глибоке? Воно все ж дивиться. Михайло Назаренко підозрює, на полігоні навмисно зливають нечистоти з вигрібних ям, щоб не вести їх на міську очисну станцію. Згідно інструкції, полігон твердих побутових відходів призначений, умовно кажучи, для сміття, а не для рідких відходів. Для рідких відходів у міста Золотоноші є очисні споруди. У тому, що це каналізаційні стоки, упевнені в екологічній інспекції. Вони вже відібрали проби ґрунту в місцях розливу. Результати попередніх досліджень вражають. У землі концентрація амонію та хлоридів перевищує допустимі норми майже у четверо. Амоній свідчить про те, що це життєдіяльності людини. Свідчить про те, що життєдіяльності людини випадає. Хлориди – це теж свідчить про життєдіяльності людини. Чому на полігоні зливають каналізацію, ні його директор, ні представники Золотоніської міської ради відповісти не змогли. Єдиний коментар вдалося отримати від вахтерки. Відмовчитись тепер не вийде, кажуть екологи. Зона забруднення понад 6 тисяч квадратних метрів і загрожує екологічним лихом. Масштаби вражають. І, судя по всьому, рядом ґрунтові води проходять. Можливо, вже забруднення підземних вод відбуватися. Тут ж місцеві жителі, краниці. Це може причинити екологічну загрозу жителю. Факт забруднення екологи зафіксували і документи вже передали до правоохоронних органів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. І на продовження екологічної теми названо 8 країн за версією Bloomberg, які найбільше забруднюють світові океани. Згідно з даними американського провайдера фінансової інформації, понад 60% пластикового сміття в океані припадає усього на 8 країн. Китай, Індонезію, Філіппіни, В'єтнам, Шрі-Ланку, Таїланд, Єгипет, Малайзію. Найбільшу відповідальність за забруднення океанів екологи покладають на КНР. Там із 1 січня минулого року припинили приймати пластикові відходи. Також у повідомленні йдеться, аби зменшити кількість непотребу в океанах, достатньо просто почати сортувати сміття та спалювати відходи. Європейські закони із захисту персональних даних за півтора року чинності майже не справили жодного ефекту. Такого висновку дійшли західні ЗМІ, проаналізувавши судові позови та рішення у рамках нового законодавства. Наскільки наша особиста інформація у мережі захищена, розкаже Олена Абрамович.
Технічні гіганти, такі як Google, Facebook, Twitter, ВКонтакті, збирають наші персональні дані, і ми можемо легко стати маріонетками у їхніх руках. Як це відбувається і які матиме наслідки, у Євросоюзі усвідомили після референдуму про Брекзит. Тоді соцмережам розійшлися мільйони фейків та страшилок, які схиляли британців голосувати за вихід з ЄС. Займалася цим компанія Cambridge Analytica, яка купувала персональні дані користувачів у технічних гігантів. Ця компанія, яка працювала на Трампа і Брекзит, визначала політичний профіль людини, щоб зрозуміти її персональні страхи і на їх основі краще таргетувати Фейсбук-рекламу. Вона досягла цього, незаконно проаналізувавши профілі 87 мільйонів користувачів Фейсбуку. Як усе працювало, британські журналісти дізналися від колишніх співробітників Cambridge Analytica. Стало зрозуміло, сучасні правила виборчих компаній у демократичних країнах в умовах цифрового світу більше не працюють. Притягти до відповідальності партії за перевищення бюджетів на рекламу або що неможливо. Все, що трапляється на Фейсбуці, там і залишається. І лише ви бачите свою стрічку. Та потім вона зникає. Тож ми не уявляємо, ніхто яку рекламу бачив, ні як вона вплинула, ні які дані використали для таргетування. Євросоюз взявся писати нові закони, аби покласти край таким маніпуляціям. І вже півтора роки тому було ухвалено пакет законів під назвою GDPR. Збирати персональні дані користувачів без їхнього відома і вагомої на те причини стало заборонено. Західні ЗМІ взялися активно пояснювати користувачам, як все працює. Це будь-які дані, які можуть вас ідентифікувати: ім'я, номер телефону чи нікнейм. Закон також включає такі речі, як IP-адреса чи дані про розташування, і навіть таку чутливу інформацію, як сексуальна орієнтація, стан здоров'я та політичні погляди. Користувачі мають право попросити приватні компанії видалити будь-яку зібрану про них інформацію. За порушення закону передбачені багатомільйонні штрафи. Проте на практиці все значно складніше. Австрійський юрист Макс Шремс, наприклад, подав кілька позовів, потім навіть об'єднався із колегами з інших країн, проте марно. Усі справи застрягли в Ірландії, деякі без відповіді вже понад півтора року. Справу вивчає Ірландія, бо саме цю маленьку країну, де розташовані головні офіси Google, Facebook, Microsoft та Twitter, призначили відповідальною за розгляд таких справ. Проте країна, пишуть західні ЗМІ, економічно залежна від цих компаній. Таким чином, наразі за новим законодавством є лише один вирок. Франція наклала штраф у розмірі 50 мільйонів євро на Google в січні. Експерти вже наполягають, нові закони не діють і їх варто посилити. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Індар». Ну, якщо невтішні новини вганяють вас у депресію, не переймайтеся. Нові дані про лікування депресії оприлюднили британські науковці. Вони кажуть, завдяки галюциногенним грибам можна позбутися глибоких психологічних травм. Учені вже назвали свої дослідження проривом у медицині, а подробиці у наступному матеріалі. Галюциногенні хімікати з так званих чарівних грибів можуть дати надію людям з невиліковною депресією. Такі дані дослідження британських науковців, в якому взяли участь майже сотня людей від 25 до 45 років. Добровольцям призначили пігулки з різними дозами псилобіцину. Це діюча речовина психоделічних грибів. При цьому кожен отримав різну концентрацію речовини – 10 міліграмів, 25, а комусь дісталися порожні пігулки, тобто плацебо. Самі пацієнти, звичайно, не знали, пігулки якої концентрації вживають. У момент вживання за добровольцями спостерігав медперсонал. Ще 12 тижнів після цього лікарі фіксували кожну зміну у поведінці людей. Це нова антидепресивна терапія. Ми не знаємо, чи подіє вона. Однак псилоцибін та галюциногенні гриби люди використовували протягом тривалого часу, аж до 1970 року, допоки закони, які регулюють використання наркотичних речовин у психіатрії, не змінилися. За словами доктора Рокера, перший етап дослідження виявився успішним та підтвердив його гіпотезу про те, що психоделік можна використовувати для лікування глибокої депресії. Отже, після цього дослідження ми можемо сказати, що препарат є безпечним і що його добре переносять здорові добровольці, коли ми даємо препарат у медично контрольованому та психологічно комфортному середовищі. Псилобіцин – це каталізатор, каже лікар. Каталізатор глибоко прихований
нетравмованих душевних травм та болісних спогадів, які можуть бути причиною депресії в пацієнтів. Якщо традиційні антидепресанти лікують симптоматику, псилобіцин допомагає знайти людині джерело негативних думок. Дія псилоцибіну відрізняється від впливу традиційних антидепресантів. Ця речовина виводить на поверхню тяжкий емоційний досвід, який ваша підсвідомість могла заховати, щоб зайвий раз вас не травмувати. Проте цей досвід все одно сидить усередині та провокує певні проблеми. І саме під дією псилоцибіну людина може підняти на поверхню цю травму та поглянути на неї з іншого боку. А це, в свою чергу, пришвидшує одужання. Така терапія, каже лікар, не для боягузів. Людина має бути готова до ефекту зміненої свідомості, має бути готова зазирнути у найтемніші куточки своїх думок. Наступним етапом доктор Рокер хоче охопити більшу вибірку – 200 добровольців і провести обширніше дослідження по усій Північній Америці та Європі. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. І на цьому випуск завершено. Нагадаю, що рівно о 8:00 не пропустіть випуск подробиць. Мої колеги презентуватимуть його вашій увазі. А ми з вами побачимося вже у наступному 2020 році. Аж не віриться, але з новим роком на все добре.